Привіт, мене звуть Артем, і сьогодні я вам розповім про класичну гітару альфабету Ashwood 44. Дана модель має ялиновий ламінований топ, а нижня дека та обучайки виконані із ясена. У ясена дуже гарний малюнок. Гриф виконаний з катальпи та має 19 ладів та анкерний стрижень для регулювання грифа. Зверніть увагу, що не всі класичні гітари мають анкер. Бридж та накладка на гриф виконані з інженерної деревини, яка за своїми властивостями є дуже міцною. Кілки відкриті. Поріжки та окантовка гітари зроблені з АБС-пластику. Є гудзик для ременя. У комплекті йде фірмовий чохол альфабета. Дизайн цього інструменту розроблений в Італії, а виготовлена гітара в Китаї.